Станом на 9 годину 30 хвилин сьогоднішнього дня продано 14 951 квиток для 52 країн світу, не тільки Європи. Причому 52% квитків придбано в Україні, тобто українськими громадянами, 48% квитків придбано за кордоном у цих 52 країнах. Ми очікуємо прибуття значної кількості іноземних гостей. Уже зараз велика кількість квитків придбана у Великій Британії, в Німеччині, в Росії, до речі, і в інших країнах Європи головним чином. Великої уваги приділяється всім аспектам розташування та перебування фанів Євробачення. Спеціальний акцент робиться на забезпеченні заходів безпеки. З цього приводу працює спеціальна міжвідомча робоча група у плановому режимі, яка проводить планові заходи на всіх планованих локаціях Євробачення, а їх декілька, і перевіряє всі режими безпеки згідно найвищих світових стандартів. Наголошую, що все це відбувається у тісній взаємодії із фахівцями із Європейської мовної спілки, як у питаннях безпеки, так і у всіх інших питаннях, що стосуються організації проведення пісенного конкурсу Євробачення. Державний бюджет передбачив 455 мільйонів гривень на проведення Євробачення. 200 мільйонів гривень передбачено київським міським бюджетом. Також долучається Європейська мовна спілка, яка виділяє кошти у розмірі порядку 4,5 мільйонів євро. Україна проведе Євробачення на високому організаційному і змістовному рівні. І так само, як 2005 року, коли Україна вже вперше проводила Євробачення, 2017 року ми так само проведемо Євробачення, яке стане конкурсом найкраще підготовлений за час багатодесятирічної історії Європейської мовної спілки та проведення Євробачення.